Цікаві факти. В Україні продовжать воєнний стан та мобілізацію. Це вже буде 8-ме подібне голосування за продовження особливого правового режиму. Ймовірно, мобілізація та воєнний стан щонайменше триватимуть до 15 листопада 2023 року. Верховна Рада України продовжить дію воєнного стану та загальної мобілізації. Москва вже почала використовувати для ударів по Україні іранські шахеди, які зібрані на території Росії. Про це свідчить маркування на дронах камікадзе. Те, що на залишках тих шахедів, які були знайдені після останніх атак, були вже маркування, до прикладу, кирилицею, говорить про те, що виробництво у них уже російське, сказала Гуменюк. Як зазначила вона, у зоні відповідальності півдня росіяни у більшості випадків запускають шахеди зі східного узбережжя Азовського моря. Але були випадки, коли запускали із Кримського півострова. Вони використовують для пусків декілька маршрутів і намагаються використати особливості ландшафту для того, щоб приховати свої пересування. Захід досі не узгодив план підготовки українських пілотів на F-16. Західні партнери поки не узгодили план навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Американські посадовці припускають, що літак буде в українському небі не раніше весни 2024 року. Як зазначається, Данія та Нідерланди очолюють коаліцію із 11 країн для підтримки навчання, але досі жодна країна публічно не залучила літаки до програми. Колишній генеральний прокурор України Віктор Пшонка виграв судовий процес у Європейському Союзі із приводу його включення до санкційного списку блоку. У середу, тобто сьогодні, суд ЄС загальної юрисдикції заявив, що скасував рішення щодо Пшонки та його сина Артема, зіславшись на помилки в оцінці та сумніви в тому, що вони були засновані на достатньо твердій фактичній основі. Пшонка та його син вперше потрапили під санкції ЄС у 2014 році як особи, які підлягають кримінальному переслідуванню в Україні за розтрату українських державних коштів, за їх незаконне виведення за межі України. У своєму рішенні суд ЄС заявив, що не ясно, чи переконався ЄС у тому, що українська судова адміністрація дотримується права на захист у місцевих кримінальних процесах. США готові надавати довгострокову підтримку Україні у війні з Росією. Про це заявила речниця Міноборони США Сабріна Сінг. За її словами, кожен пакет допомоги для України формується колегіально. Ми проводимо зустрічі, де наші служби можуть висловити свою думку щодо того, що вони мають, а потім, звичайно, секретар і голова ведуть розмови із президентом і з Білим домом про те, що нам потрібно надати Україні, зазначила вона. Уродженець України керує вагнерівцями в Білорусі. Воював у Сирії та в Африці. 19 липня 2023 року ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що старшим за напрямом Білорусі стає деякий Сергій із позивним «Піонер». Розслідувачі виявили, що це Сергій Володимирович Чубко, уродженець Чернівців. Чоловік воював у Чечні, а також разом із вагнерівцями Сирії та Африці. Свого часу він навіть керував деякими напрямками приватної військової компанії «Вагнер». Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр розповіла про успіхи Збройних сил України під час контрнаступу. За її словами, російські окупанти чинять потужний опір та застосовують резерви. Українські військові продовжують стримувати наступ російських окупантів на Куп'янському та Лиманському напрямках. Також військові продовжують наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За словами Маляр, вони поступово просуваються.